Я хотів розпочати, да, з важливої новини, яку чекає, в принципі, самоврядування наше по всій країні. І дуже прикметно, що це напередодні дня місцевого самоврядування ми встигли все-таки цю роботу доробити. Це звіт за результатами публічних консультацій, які тривали майже 2 роки, щодо змін до Конституції в частині децентралізації. Тобто ви знаєте, всі, хто там пов'язані з цією темою, пам'ятають, як там певні події, да, були навіть при нашій вже владі 2 рази були спроби внести ці зміни в Конституцію, але вони обидві стикалися з там великою кількістю зауважень з боку самоврядування, з боку міжнародних партнерів. Тому ми після цього пішли третім шляхом. Ми взяли цих представників самоврядування, їх асоціації, їх базових 4 асоціації. Асоціація міст України, Українська асоціація громад, асоціація ОТГ і асоціація районних та обласних рад. І разом з ними провели консультації. Спочатку ми проводили їх наживо публічні. Це був якраз зима 2020 року. І за результатами цих консультацій є такий звіт. Він якраз містить в собі буквально от прям цитати на різних результати роботи представників Сумської області, да, за словами учасників, от щось вони казали, да, от коментарі, пропозиції, да, все от по кожній області, бачите, Запорізька там і так далі. Да. В кожній області було це обговорення, от є фотографії, це натуральні, це не фотошоп, це от як воно відбувалося, бачите, представники самоврядування, вони отак це все виглядає. Да. Це якраз звіт про публічну складову консультацію, але, на жаль, як ви пам'ятаєте, в березні 2020 року трапилась дуже сумна історія з нами усіма, ну ви пам'ятаєте яка, да? І ми перейшли із публічних консультацій наживо в консультації в онлайні, і результатом цього вже от є майже за 2 роки напрацьований текст змін до Конституції України в частині децентралізації влади. Він є в цьому примірнику, він сьогодні публічно буде виставлений на обговорення на сайті Верховної Ради, здається, чи на сайті нашого комітету, я не пам'ятаю. І далі вже в Верховній Раді, вже в форматі між депутатами, між фракціями, на базі 2 комітетів, це комітет правової політики та комітет державної влади місцевого самоврядування, буде відбуватися робоча група, в рамках якої буде допрацьовувати зміни в Конституцію. Тут є комюніке, яке підписали всі 4 асоціації, тобто немає ніяких представників самоврядування, які б не були в цьому процесі, і вони засвідчують, що ці перемовини відбувалися відкрито, з фасилітацією, з простором довіри. Кожен з учасників мав змогу донести свою позицію щодо бачення необхідних змін. Кожну таку позицію вивчали, обговорювали. До аналізу були залучені представники там самоврядування з країн Євросоюзу. І більшість позицій по змінах Конституції є консенсусними. Звичайно, лишилось кілька позицій, які є дискутивними. Це, зокрема, існування районних рад, яке за 2 роки ми так, в принципі, як громадяни, не зрозуміли, навіщо вони, ну вони поки є, да, ну так трапилось. Це статус префекта, це те, що цікавить місцеве самоврядування. Звичайно, самоврядування хотіло би, щоб нагляду взагалі не було, але ну, вже якщо якийсь нагляд є, то щоб він був не по вертикалі президента, а за призначенням Кабміну, тобто щоб префекти були такі ніби як міністр, відповідальний за область. Ми дотримуємося іншої концепції, як автори цього тексту і цих пропозицій, що все-таки у нас є вертикаль президента, президент відповідає за стабільність в державі, за дотримання Конституції, гарантує це, і відповідно він має приймати участь у призначенні префекта. Ну і там декілька ще більш глибоких юридичних позицій. Тепер щодо процесу, далі буде обговорення в Верховній Раді, я не думаю, що воно буде тривати там фантастично якось, ну десь буде, може там місяць-півтора з урахуванням новорічних свят, да? І далі можна буде говорити про спрямування фінальних результатів до Конституційної комісії з питань правової реформи про президенту і там формування кінцевого тексту, який пропонувати президентові на внесення до Верховної Ради. Це вже не щодо яких? Да. А щодо яких положень є консенсус? Бо ви нам назвали консенсусів дуже багато. Консенсус є щодо забезпечення гарантій місцевого самоврядування. Ми фактично пішли вже шляхом дуже таким
я б сказав, спрощеним, да? Тому що ми просто взяли положення Європейської хартії місцевого самоврядування і вбудували у цей текст, просто переклали. Для цього ми замовили офіційний переклад цих положень в Раді Європи на українську мову, тому що виявили, що немає офіційного перекладу, є якісь неформальні переклади. Ми прописали дуже ґрунтовно права та можливості місцевого самоврядування, надзвичайно їх зобов'язання і гарантування прямих виборів відкрито, гарантування там того, що ця місцеве самоврядування буде демократично обиратися. Звичайно, ми зберегли ті положення, які викликали найбільше дискусії. Це список областей, він збережений в нашому тексті. Це статуси міста Києва як столиці України та міста Севастополя, вони збережені в цьому тексті. Це положення, що стосується участі префекта у роботі виконавчої влади на місцях. Це положення, що стосується, наприклад, призупинки рішень місцевих рад, які пов'язані з територіальною цілісністю. У нас тривала дискусія була, чи давати такі права державі. І тут визначено механізм, він оновлений. Фактично вся відповідальність за це рішення переноситься до Конституційного суду. Тобто, якщо префект вважає, що той чи інший орган місцевого самоврядування прийняв рішення, яке загрожує територіальній цілісності та суверенітету, він може звернутися зі спеціальним позовом таким до Конституційного суду. Конституційний суд визначає далі обмеження, чи треба зупиняти дію цього рішення, як його зупиняти, чи зупиняти дію органу. Тобто все одно, в будь-якому разі, це страховка від сепаратизму, який, на жаль, в Україні, як ми знаємо, має місце. Також записані повноваження обласних та, якщо вони будуть районних рад, це важлива така складова, вони мають, за їх думкою, бути відображені в Конституції, ми проти цього не забезпечуємо. Ну і матеріально-фінансова основа, вона в відповідності до Європейської хартії місцевого самоврядування визначається, що всі повноваження, які держава делегує самоврядуванню, мають визначатися Конституцією, законами і мають забезпечуватись фінансовими ресурсами в повному обсязі. Ми знаємо, що у нас дуже серйозна в країні зараз проблема з темою повноважень, тому що немає єдиного реєстру повноважень, немає закону, незрозуміло, які повноваження як делегуються, і дуже часто держава з самоврядуванням перебувають в стані, ну я б не сказав, що конфлікту, але таких з'ясування стосунків. От, як це, в Києві, так? До Києва дійдемо ще. Наприклад, якщо держава делегує певне повноваження по забезпеченню громадян тими чи іншими послугами, але фінанси не завжди делегуються. Але, наприклад, з іншого боку, самоврядування часто бере на себе якісь повноваження, які йому не делеговані держави. От відбувається така трохи плутанина. Я думаю, що це теж можна вирішити на рівні змін до Конституції і законів. Ми вже говорили з вами про можливе перенесення виборів, і президент висловив таку думку, що 45 депутатів можуть звернутися до КСУ із роз'ясненням того. От пан Степанчук напередодні сказав, що він не... Я підтримую колегу свого. Я вважаю, що вони мають відбутися в 23-му році, по-перше. По-друге, я вважаю, що кожен депутат, як суб'єкт законодавчої ініціативи, може підтримувати ті чи інші звернення до Конституційного суду. От я таке не буду підтримувати, а може з колег хтось і підтримає. Тому що це буде незаконно, ви не хочете підтримувати? А що незаконного в зверненні до Конституційного суду? Нас вже не можна до Конституційного суду звернути. Ні, в Конституції просто чітко ж це прописано, правильно? Ні, в Конституції не чітко прописано. Тому є ідея звернення до Конституційного суду. Ви чули, хтось із депутатів збирається звертатися? Я чув різні серед депутатів на тему виборів процеси відбуваються. Є таємний такий рух за відновлення мажоритарки. І його, як не дивно, інспірують мажоритарники. Да, тут не важко здогадатися. Да? Але разом з тим є люди, які виступають за те, щоб закрити списки. Це списочники. Да, тобто тема виборів, вона це ж як футбол, політика, здоров'я. Всі на цьому розуміються, всі знають, яка краща виборча система для країни. Всі завжди пропонують свої пропозиції. Їх буде ще дуже багато до виборів. Повірте мені, це взагалі навіть ще не початок процесу. Початок процесу буде, коли наша робоча група, яка вже майже півроку працює,
по технічним змінам до виборів видасть текст. Там багато змін косметичних щодо комісії, як це все працює, відповідальність. Знов таки, після кількох мажоритарних округів дехто виступає з ідеями збільшення відповідальності там за підкупи і так далі. А от коли ці зміни будуть внесені, то відразу ви побачите дуже багато політичних рухів, коли партії почнуть збиратися, в ці зміни засовувати якісь політичні контексти, змінити систему, щось по-іншому, перекрутити цю систему, давайте там спробуємо ще і так далі. Власне, ця система, яка зараз є виборча для національних виборів до Верховної Ради, вона, в принципі, непогана, вона в багатьох країнах Європи працює, і на місцевих виборах вона непогано себе показала, тому що, ну, фактично, половина, трохи менше, десь 46% є аналітика в опори, чесно, 46 приблизно відсотків депутатів обрані за регіональними списками. Тобто люди обирають людей. Зрозуміло, що на рівні Верховної Ради це буде трохи по-іншому працювати, але навіть якщо ми там 35% складу Ради буде обрано за відкритим списком, фактично це буде дуже серйозна перемога. Я думаю, що буде більше. І да, це збільшує внутрішню конкуренцію всередині. Да. І ми пам'ятаємо ганебні випадки, коли всередині одних партій люди там один одного якось якийсь булінг відбувався політичний, там намети різали і так далі. Але ну це вже питання правової культури, політичної культури в суспільстві. А чому не дозволили депутата поставити запитання президенту? Що? Чому не дозволили депутата? Я не дозволив. Ні, не ви. Ну ви ж на вчора на погоджувальній фракції сказали, я? Що так. Ви впевнені в своєму запитанні? Чекайте, я поставила запитання, чому не дозволили? Можете хто сказати? Не дозволив? Ви вчора на погоджувальному засіданні. Будь ласка, ознайомтеся з регламентом Верховної Ради України. О, так я ж вас питаю, пан Олександрик, як перший віце-спікер Верховної Ради. Я розумію, що ви дуже так реагуєте на телеканал «Україна-24», ні, взагалі не реагую. Я так і на канал наш реагую, я ж на всіх так реагую. Добре, то все-таки, як це передбачено регламентом, якщо дуже все ж зрозуміло. Все ж, ми ж дивіться, ми ж з вами сучасні люди, от беремо, відкриваємо регламент Верховної Ради. А ви ж на пам'ять вже знаєте, ви казали, що ні, ну я ж, ні. Дивіться, у нас виступ президента раз на рік, тому це та позиція, яка, ну, знаєте, вона трохи не тримається в пам'яті, зараз десь був в закладках. А може ви про держпереворот розкажете, поки шукаєте? Про держпереворот вам розкаже опозиція. Так це президент Зеленський казав. Президента є інформація, а як це буде відбуватися, знають тільки ті, хто його будуть, так би мовити, пане Олександр, завтра шукайте, розкажіть, будь ласка, які головні законопроекти Верховної Ради вийде до нового року, крім державного бюджету? До нового року, крім державного бюджету, треба ухвалити ряд законопроєктів. Про столицю? Треба ухвалити зміни до бюджету 2021 року. Це на дорогу? Це виділення тисячі, це виділення на інфраструктуру, там багато питань, багато є позицій. Тому що зміни в бюджет 2021 року, в 2022 році немає сенсу ухвалювати. Також є два закони безпекові, які треба ухвалити обов'язково. Це закон про продовження дії закону про особливий статус, так званого. Це умова Мінського процесу. І другий – це закон про допуск іноземних підрозділів для навчань в Україну, тому що щороку ми маємо це приймати. Це такі технічні, знаєте, закони, ну, як… Олександре, чого ви з технічності не змінюєте щодо особливого статусу Донбасу на Кривбасу? Тому що йде мирний процес, який, на жаль… Я думаю, що найбільше в історії перемир'я і найбільше в історії цієї війни обміни заручниками – це все-таки і відновлення нормандської зустрічі після 3 років перерви. Це все-таки я б відносив до того, що мирний процес іде. Чи готується якийсь законопроект з приводу вакцинації дітей в Україні? Будь ласка. Стаття 169 Регламенту Верховної Ради України. Порядок заслуховування щорічних та позачергових послань президента України. Пункт 2. Після закінчення виступу президента України запитання йому не ставляться. Головуючий на пленарному засіданні оголошує перерву або про закриття пленарного засідання Верховної Ради. Тому обмежити депутатів в питаннях вирішив не я, а партія регіонів, яка в 2010 році останній раз приймала системні зміни в регламент. Але я не впевнений, що саме цю статтю приймалась за ініціативою партії регіонів. Я це й хотіла почати, пане, згідно якої статті. Чи готується законодавство з приводу вакцинації дітей в Україні? Вакцинації дітей якої? Від 5 років. Вакцинації від ковіду. Ну, від ковіду? Так.
Я не знаю, це треба говорити з Ляшком. Я не впевнений, що це навіть закон. Може, це підзаконні якісь речі.